Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така. У нас сьогодні гість-маркер, як я це називаю постійно. Тобто люди, які приходять раз на півтора-два місяці, і от які дуже класно вміють відслідковувати тенденцію. У нас з ними, знаєте, як дискусія ніби триває вже. Ну, з нинішніми гостями дискутуємо вже роки два, навіть більше. І це дуже цікаво. А ще сумніше визнавати, що він поступово мене все більше і більше. І я маю сміливість цьому зізнатися, що насправді, на жаль, що в цій дискусії виграє на 100% він. Як це не прикро визнавати. Коротше, зараз у нас в гостях професор, справжній професор. Я спеціально перед ефіром уточнив, його так можна називати, значить це я справедливо сказав. І доцент кафедри міжнародних відносин Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Пан Микола Капітоненко. Вітаю вас, пане Микола. Привіт. Вітаю вас з тим, що у вас Ютуб з'явився, до речі, у вашої кафедри. Да, попіарте це... ваш Ютубчик, будь ласка, пане Микола. Ну, наші ентузіасти-студенти виявилися настільки обдарованими з різних боків, що запустили, ну не те, що запустили, але запропонували, підтримали і всіляко допомогли в організації Ютуб-каналу, де ідея якого в тому, щоб нарешті дати слово різним професіоналам з міжнародній політиці, щоб вони не тільки ходили по ефірах, там один, двоє, троє, але щоб більш-менш систематично кафедра свою думку, свою оцінку і актуальних подій, і якихось більш складних питань. Наприклад, перший випуск у нас був про ядерну зброю. Там була і більш така теоретична частина, і більш практична, більш історична, так би мовити. Ну, тобто, сучасний такий, як на мене, інструмент, який давно, можливо, треба було запускати. Як називається? Подивимось. МВЗП Плюс, міжнародних відносин зовнішньої політики, кафедра, ютуб-канал МВЗП Плюс, і там має бути цікаво. Я сподіваюся, що все-таки наш оцей потенціал, він трансформується, і можна буде доступними словами, легко, невимушено говорити з аудиторією про те, що цікаво і важливо сьогодні. Я все уявляю картину. Десь пройшов рік. Пан Капітоненко там з кількома людьми уволився далі з університету. На каналі там 20 мільйонів підписників. Один сидить, таро розкидає. Що зробить Трамп? І чи там рептилоїди атакують? Гріхопадіння професора. Вибач. Ну, об'ютюбілся. Да, да. Ну, до речі, НВЗП Плюс, це, конечно, така назва, знаєш, у мене зубодробительна, знаєш, як спецпідрозділ, або так, знаєш, любителям конспірології. Там були там різні варіанти, типу там світовий безпорядок чи щось таке, ну, тобто більш наближено до професійної термінології. Але, ну, обрали таке, як на мене назва то таке, але... Ну, не скажи, не скажи. Це теж важливо. Ну, ладно, то ваша творчість, будь ласка, бажаю успіху, це дуже круто. Дякую, дякую. Це хороша історія, так що, друзі, підпишіться. Мені здається, ну, чи не перший такий прецедент в Україні, коли студенти виступають ініціаторами, а викладачі підтримують. По-моєму, це дуже цікаво, тому бажаю, повторюся, це дуже цікаво, що у вас вийде. Да, дякую, Богдане. А тепер про погане нарешті, бо це надто хороше, щоб про це говорити. Тепер давайте про погане. Я недаремно сказав, що ми з паном Миколою дискутуємо з приводу багатьох речей. Ну, насправді, у нас дискусія йде в основному навколо ролі Китаю, їх перспектив, що там, як там. Ну, я все одно з паном Миколою не погоджуюсь, що Китай – це ок, просто мені здається, тут історія про те, що Китаю теж не ок, але те, що зараз відбувається з західним світом, ну, якщо тобі, знаєш, як в футболі, тобі поставили м'яч на лінії воріт, відійшли і сказали «на бій», ну, то, я думаю, навіть дебіл попаде по м'ячу. Що відбувається от, взагалі, от, з твоєї точки зору, от що це от, навколо західного світу? Тобто, я не можу зрозуміти, чому американці своїми руками самі зараз знищують своє лідерство. Чи не знищують, чи це просто виборчі перегони, а потім щолк, і якого там числа це все зупинить. Що відбувається? Може, ти поясниш? Я думаю, що щолк не буде. І ситуація буде більш-менш в такому вигляді продовжуватись і після виборів. В Штатах, незалежно від того, хто стане президентом. Бо питання це назріло, і воно справді стало дуже гострим. І це вже не справа якихось персональних вподобань, а це справа правильного управління обмеженими ресурсами. Так складається, що можливості США скорочуються глобальні. І незалежно від того, хто яких там поглядів дотримується, у кого яке минуле, історичний досвід, Байден, Трамп чи ще хтось, факти, ну, їх будуть змушувати робити складний вибір. Це по-перше. Друге, я от з іншого боку, якщо до цього підійти, от ми два роки стримуємо Росію.
ми не програємо, не даємо їй виграти. І це в чомусь закономірно, бо така природа асиметричних конфліктів. Коли слабкий бореться із сильним, так трапляється, що через асиметрію інтересів, асиметрію зусиль, слабкі можуть не менше, ніж половині випадків протягом останніх 70 років не програвати, принаймні. Ну, перемогу там, перемога це чи ні, це таке окреме питання, але вони можуть не програти. Я не знаю, чи враховували це росіяни цю статистику, коли приймали рішення про напад, але треба було враховувати. Але цей конфлікт, на нього можна подивитись з іншого теж точки зору, що це для Росії він теж асиметричний. Тобто вони не дають Заходу виграти, так би мовити, демонструючи більшу, як це називається, рішучість, resolve англійською мовою. Вони готові ставити більше, вони готові більшим жертвувати, вони готові розробити це війною, ну, всього народу, як би це пафосно не звучало, але з питанням виживання держави. Так воно ставиться в російській риториці, в російській пропаганді. Для Заходу це не є питанням виживання. Для Заходу це є питанням визначення меж підтримки України. І як це не парадоксально, але це асиметричні конфлікти з іншого боку. І дуже сильний Захід, якого не порівняти можливості економічні з російськими, він цілком може не виграти в цій війні. Якщо ж врахувати ще й те, що справа не лише в протистоянні Росії і Заходу, а в тому, що це взагалі боротьба за майбутнє міжнародного порядку і такий собі найбільш серйозний тест Заходу на справжні можливості його, на міцність, на рішучість, на силу, то тут вже співвідношення сил не виглядає таким же і однозначним. Бо ми звикли до 22-го року, ми говорили про те, що, ну, приблизно уявляли собі співвідношення сил між Заходом і не Заходом, та між окремими країнами на індивідуальному рівні. Але яким воно є насправді, ми не знали. Часто глибока криза або війна є способом встановити справжнє співвідношення сил, єдиним способом. Щоб зрозуміти, хто сильніший, потрібна війна. І ось вона показує, що 2 роки війни показують, як на мене, що Захід слабший, ніж він здавався, нам здавався, до 22-го року. Або він не хоче просто напружуватись. Але я думаю, що він настільки не хоче, скільки не може собі дозволити цього, що теж є проявом слабкості. А чого не може? А не можу, тому заради що не чого? Вистачає ресурсів для цього. Та є в них ресурси, бажання нема. Я думаю, справа в... У американців нема грошей? Все-таки... Нема снарядів? Нема чого? Все-таки, ні. Все є. Якщо... Справа не в тому, що вони не віддають нам все, що є. От я зі студентами своїми обговорюю іноді це питання, ставлячи його приблизно так. Чи вважають вони, що Захід займається чимось типу політики миротворення Росії? Або займався до 22-го року, або після 22-го займається. Діляться, думки різні бувають. І тут встановлення критеріїв проблема. Бо допоки нам не дають все, що в них є, можна вважати, що нам дають недостатньо. Угу. Всього, що в них є, нам ніхто не дасть. Ну, звісно. І питання полягає в тому, як вони будуть, обравши саме цей формат, не союзництва з Україною, а дозованої підтримки, управління так. цим конфліктом. Вони свідомо одразу обрали шлях управління ескалацією, за яким ми критикуємо. І снаряди, чи ще щось не дають, чи ракети не тому, що їх немає фізично, а тому, що вони не впевнені в наслідках того, що буде далі. Чи зможуть вони контролювати далі наслідки, і чи зможуть вони відповідати на кроки у відповідь, які можуть з різних боків надходити. І оця невпевненість у своїх силах – результат того, що вони розуміють ресурсну обмеженість. І, як мені здається… В Україні невпевнені, давай скажемо відверто. І плюс у них є оце раціональне небажання втягуватись в той конфлікт, який вони, я про американців зараз кажу, який вони до кінця не вважають своїм, за великим рахунком. Вони не вважають Росію проблемою, по великому рахунку, великою для себе, все одно. У них є Китай, а Росія, що таке Росія для Америки з її менюсінькою, по великому рахунку, з їх порівняння з ними економікою, з їх армією, яка, вибачте, окей, вона з нашою армією не може справитися. Що вона американцям може протиставити? У яких буде купа високотехнологічної, реально велика кількість різної технологічної зброї, яка отак винесе без проблем. І це ми, вибач, ну ти ж бачив прекрасно, коли навіть нам хаймерси надійшли, а це зброя
ну так по-хорошому, другої половини 80-х років минулого століття. Ну так я, в принципі, в чомусь їх навіть розумію, в цьому сенсі, що їм паритись. Україна не продемонструвала зі свого боку, що там ми. Вони можуть про нас сказати, що ми, що ви наші сучі сини? Особливо на рівні нашого керівництва. Ні. Ну і все. Все так, логічно. Я думаю, що справа все-таки не в тому, що вони нас впевнені в нас менше, чи вважають нас своїми меншою мірою, ніж вважали своїх клієнтів за часів Холодної війни. Просто часи змінились. За часів Холодної війни справді була інша природа протистояння. І Сполучені Штати були сильнішими, ніж вони є зараз відносно своїх основних конкурентів, відносно того ж Радянського Союзу. А сьогодні вони не впевнені в тому, наскільки вони є сильними. І в таких умовах, маючи десятки потенційних проблем в різних кутках світу, треба ними управляти, обмежувати і не давати втягувати себе в конфлікти надто глибоко. Незалежно від того, чи сильно вони вважають людей своїми цих держав і регіональних союзників, чи ні. Навіть ми навіть не союзники. Вони можуть дуже своїми вважати, скажімо, південних корейців чи ізраїльтян. Але ми все одно не знаємо, наскільки глибоко вони готові будуть втягуватися в ці конфлікти, бо вони не впевнені в цих наслідках. І мені то це чудово зрозуміло. Я поставивши себе на місце західних лідерів, можна швидко дійти до висновку, що, скоріше за все, ми б робили те ж саме. Західних яких? Та хоч американського президента, хоч німецького канцлера, хоч французького президента. Все, що вони в різних формах, з різними там варіаціями, але вони займаються тим, щоб намагаються ці негативні впливи на себе цієї війни обмежити. А якщо вона створює якісь можливості, то ними скористатись по максимуму. І це дуже прагматичний такий риса, характерна риса західною. Це ми живемо в західноцентричному світі, який склався в 17 столітті, і ми звикли до все, що нас оточує, на слова, там, інституції, назви і так далі. Скоріше 15-16. Вони, це просто, вони склалися, Вестфальський світ після 30-літньої війни, вони склалися тоді. І це органічна риса цього світу, він виник, і Захід досяг успіху і побудував світ навколо своїх інтересів. Саме тому, що він вмів грати прагматично, вмів врахувати. А чому російсько-українська війна має бути винятком? У них були десятки регіональних війн, регіональних криз, які тим чи іншим чином зачіпали їхні інтереси. І кожного разу вони думали, як на це краще прореагувати. Чи втягуватись глибоко, чи не дуже глибоко, все кидати, чи частину, яку частину і так далі. Ми сьогодні розповідаємо Заходу, зробили, тобто черговий наш аргумент в нашій риториці. Це аргумент про те, що вони наступні. Що якщо Україна програє, то вони наступні. Ну окей. Якщо ми переконаємо західні держави в тому, що вони наступні, перед ними постане проблема, питання вибору. Якщо ризик війни з Росією справді існує, він реальний, то як нам, що нам робити з тими ресурсами обмеженими, які у нас є? Віддати їх Україні чи залишити собі, якщо на, десь там на горизонті війна з Росією цілком ймовірна? І ця дилема, на яку європейські суспільства, європейські політики не будуть відповідати однозначно. Чим більшою мірою світ стає небезпечним, чим більшою мірою суспільні настрої, рішення політики визначаються цим відчуттям небезпеки, і вони будуть закриватись в односторонніх діях, егоїзмі, націоналізмі, прагненню до жорстких режимів, до автократії, яка краще захищає, кращий захист дає. А тим більшою мірою це буде працювати проти нашого бачення, проти нашої логіки, яке все зводиться до того, що давайте всі разом боротися з міжнародним злом. На жаль, зараз ця логіка працює все гірше. А те, чому так поводиться Захід, ну я ж кажу, це об'єктивні процеси, бо є занепад впливу Заходу, який ну десь приблизно два десятки років послаблення, принаймні американського лідерства, триває. І воно приносить з собою результати. Можна згадати частку Китаю в світі 20 років тому, якою вона незначною була. Хоча це вже всі вже говорили тоді про ось Китай це майбутнє, він швидко зростає і так далі. Але вона була незрівнянно меншою, ніж є сьогодні. І це об'єктивний процес, який підштовхує Захід до того, що треба економити, треба думати, куди втягуватися, куди ні, кого підтримувати, кого ні, наскільки, якою має бути кінцева мета.
Ти бачив виступ Ллойда Остіна, от буквально продовжуючи твої слова. От Ллойд Остін, це те, що ти говориш, і він, до речі, дуже правильно говорить, що підтримка, от всі питання, які ти задав, в нього там були відповіді. Де він чітко, ясно сказав, там були оці слова, які дуже нам всім не сподобалися про удари по НПЗ. Але... Це єдине, що я чув з його. А от він сказав ще кілька дуже важливих речей. Він сказав, наприклад, що допомога Україні це не благодійність, це вкладення в нашу безпеку. Тобто відповідь ту, яку ти дав, що на питання, от у нас обмежені ресурси, куди краще туди, бо на даний момент це спосіб зробити так, щоб потім не прийшлося витрачати вдвічі більше. Де він прямо сказав, якщо ми зараз дозволимо Україні програти, значить американські війська знову поїдуть в Європу. Ви цього хочете? Я прям щасливий почути, бо це те починення, чим я лякаю американців. Типа, твій дідусь воював на Сомі, і ти будеш. Ну, це не смішно, але реально я їм це кажу. Іноді заходить. Не всім, скажу одразу, але іноді бачу, що холод труси проник. Спрацювало. От відповідь на твоє питання. Але знову ж таки, це, ну як, це взагалі міністр оборони. Подивись, що кажуть французи. Пан Сежурне, який прямо вже чітко заявив, нам нема про що говорити вже з Росії. Ну і ти ж бачиш цю риторику. Я, звісно, французам не вірю, вибач. Але тим не менше. Ну от тобі відповідь. Я стільки з різної риторики останні роками, 2 роки останні чую від різних лідерів. Вона змінюється, вона отак от від одного крайнощі до іншої. Угу. Тому я більше довіряю справам, а по справах я бачу, що оті проблеми, які почали вимальовуватися, але які ми не побачили ще минулого року, от якраз рік тому приблизно, можливо, чи дещо пізніше, із майбутнім західної підтримки, просто рік тому всім здавалось, що куди це може дітись. Всі стежать за Україною, всі співчувають, підтримують, і це такий тренд, він надовго. Але тоді вже були ознаки того, що, та й навіть без ознак, було зрозуміло, що логічно так не може тривати довго. І що є потужні тренди, про які я сказав, які будуть штовхати суспільство зовсім до інших, до більшого егоїзму і до більшої, ну, всього того, що пов'язано із загостренням відчуття небезпеки. І допомога іншим, альтруїзм якийсь там, якісь такі недобре прораховані рішення, які важко пояснити на цифрах, чому вони вигідні, чому їх потрібно робити. Вони будуть ставати все менш популярними і будуть знаходити менше підтримки на Заході. Захід справді знаходиться в дуже кризовому моменті. І ми заручниками стали цієї ситуації, коли з одного боку об'єктивний тренд призвів до того, що Захід став слабшим, а ми цей тренд пропустили. І думали, я так думаю, що наші розрахунки і в 2014 році, і в 2022 році, між цими роками, вони базувались на оцінці того, що Захід сильний, єдиний і буде нам в випадку чого допомагати. А Захід виявляється не настільки сильним, він справді став слабшим. Ну а цей тренд об'єктивного наростання слабкості, він тягне за собою коливання і сумніви щодо того, що за цих умов робити, тобто яку стратегію краще реалізовувати. І зовсім не факт, що оця логіка нам краще підтримати Україну тут і зараз, замість того, щоб потім витрачати ще більше ресурсів, буде працювати для всіх. Багато хто буде думати, що окей, а чим це краще, ніж домовитися за рахунок українських інтересів. Теж тривала така традиція західної європейської стратегічної культури і американської теж, починаючи не тільки з 17-го, а ще й раніше століття. Ну, американської де, от скажи, де вони? Щодо американської не певно. Західної згоден, безумовно, а от американської де, наприклад, вони домовляли за рахунок, ти про В'єтнам хочеш сказати, чи що, чи Афганістан? В'єтнам я б не порівнював, бо це трошки інша історія. Ну, хоча б класичний приклад – це Китай, трикутник Китай, Сполучені Штати і Радянський Союз. Перетягування Китаю на свій бік, домовленості з Китаєм. Окей, а чи інтереси створити? Вони здали, умовно кажучи, розумієш? Тобто, ну, це були просто бажання американців? Вони домовились. А, Тайвань ти маєш на увазі? Вони домовились із своїми ідеологічними там противниками. Да. За рахунок Тайваню? Ну, ми точно не знаємо, які там домовленості навколо Тайваню, але в принципі... Ну, як їх же викинули з ООН, наприклад? Ну, окей. З Радбезу. Я думаю, що там були не тільки проблематика Тайваню в основі цього всього. І, зрештою, домовленості по Тайваню, якщо вони були, вони виглядають все одно якось двояко.
Там просто ситуація для цього була сприятлива. Радянсько-китайський конфлікт, який там з 50-х років виник, і кульмінація була там в 60-х, наприкінці 60-х, створили підстави, да, створили підстави для цього абсолютно. І американці цим скористалися. Американці, ну, вони прагматично діють. В регіонах різних, на Близькому Сході тому самому, вони чудово домовляються з автократами для того, щоб просувати свої інтереси. До речі, хотів тебе твою думку спитати. Там зустрів одну дуже цікаву думку одного дослідника. Російського, до речі. Ну, правда, він давно в Росії не живе, само собою, але думка дуже цікава. Коли от зараз ти дивишся на стосунки Ізраїля і Сполучених Штатів, а нас це стосується, друзі, напряму, тому що, нагадаю, оцей проєкт, який лежить в Конгресі, він же об'єднаний з ізраїльським. А, наприклад, Ізраїль нещодавно, хоч і випадково, але бахнув там гуманітарну місію. Що, наприклад, лівацька частина демократів зараз аж сичить від ненависті до Ізраїля і теж не дає оці, наприклад, умовні 30 голосів, які потрібні для того, щоб, як там, discharge, коротше, для того, щоб змусити в обхід заборони спікера винести цей законопроект на голосування Конгресу. Так от, дуже цікаве було порівняння, от мені твоя думка дуже цікава. Де він порівнює Ізраїль, знаєш, з ким? Стосунки Ізраїля і США? З Сербією і Російською імперією 19-го, початку 20-го століття. Коли країні дається величезна кількість ресурсів, абсолютна підтримка, при цьому по великому рахунку ти не сильно впливаєш на реальні рішення, які там приймаються. Ну і закінчилось, ми знаємо це чим, що Сербія настільки оборзіла, що биканула, по суті, на Австро-Угорщину, потім нічого не зробила, щоб її терористична організація вбила. Ну, ми всі пам'ятаємо початок Першої світової війни. І, мовляв, от такий момент. А чому це було написано? Тому що зараз світ балансує на межі, що Ізраїль там обіцяє бахнуть Іран, якщо Іран дарить його. А от що буде, якщо Ізраїль нанесе удар, наприклад, по ядерним об'єктам іранським? Це хороше питання. Як тобі таке цікаве порівняння, до речі? Ну, можна аналогію проводити, як всі аналогії, вона умовна, звичайно. Мені здається, що американці краще контролюють своїх союзників і клієнтів, ніж це робили не тільки Російська імперія, але й інші держави в 19 столітті. Взагалі, оця балканська історія, вона, звичайно, не обмежується особливими стосунками між Росією і Сербією. І я не знаю, чи якась інша форма співпраці між цими двома державами могла завершитись якось інакше, чи ні. Чи там просто була настільки складна ситуація не просто з цими відносинами, а й стосунком між великими державами, насамперед, напередодні Першої світової війни, що навіть би, якби не було такого, то все одно війна була Перша світова. Але американці, вони побудували і останнім часом, як мені здається, дещо змінили цей формат стосунків з такими державами. І саме для того, щоб уникнути надто глибокого втягнення в конфлікт. Я вже, здається, ми з тобою про це говорили, про те, що форма сучасних альянсів з американською участю, вона змінюється. Вона не, вони не асиметричні, вони не такі, що дозволяють різні back exit, тобто в можливості вийти, не виконувати свої зобов'язання. Союзники, вони, тобто сильніші союзники, в даному випадку Сполучені Штати, вони можуть трактувати різні ситуації міжнародно-політичні на свій розсуд. І самі все-таки вирішувати, чи є ця будь-яка ситуація підставою для задіяння механізмів союзницьких стосунків, зобов'язань безпекових чи ні. І в цьому вони досягли майстерності, бо виконуючи в ці десятиліття, чого не було з Російською імперією, функції такого собі гегемона в міжнародній системі, гегемонія якого багато в чому залежить від вміння цим всім правильно управляти. Вони зараз зіштовхнулися з проблемою України, маючи такий досвід, маючи такі підходи і погляди на міжнародну політику. І з нашого боку, як мені здається, було дуже наївно розраховувати на те, що ми зможемо їх втягнути в війну так, як нам хочеться, настільки глибоко, як нам хочеться. Вони будуть контролювати і ступінь своєї залученості, і, якщо це можливо, ступінь ескалації, вони будуть свої розмови з росіянами і свої домовленості паралельно з цим. Не все вони зможуть нам нав'язати, чи не про все будуть домовлятися, але в них будуть, вони тримати будуть під контролем, під своїм стільки, скільки зможуть. І в цій ситуації ми можемо вважати, що це слабкість, відсутність єдності, рішучості чи бажання. Але для них, мені здається, це дуже прагматичний момент і дуже прагматичний. Чому ми все починали? Що це може не слабкість, це просто може така політика, розумієш? Можливо, але вона наслідок слабкості. Бо Сполучені Штати в 90-х, на початку 2000-х років, коли вони
приймали особні рішення, воювали в Іраку, наприклад. Вони ж це робили, відчуваючи свою силу, відчуваючи набагато більший спектр можливостей. І от тепер дуже цікаве питання. От знову ж таки, закінчуючи питання про те, от нинішня політика американців, просто розумієш, от я чому мені дуже дивно. Тобто я дивлюся, от реально величезний американський політикум. Окей, скільки тих трампістів по великому рахунку в Конгресі? Сказати, що у них блокуючий пакет акцій? Та ні. І ми 6 місяців бачимо такі треш, які відбуваються. Трамп там і так. Ладно, я до чого веду. От, по-перше, питання до тебе. Ну дивись, Трамп якийсь інший має погляд на все те, що зараз відбувається, чи ні? Та я не думаю. Я взагалі думаю, що проблема не лише в трампістах. Я знов-таки думаю, що це, так би мовити, невідворотній розвиток подій. Послаблення Штатів буде ще 10 років більше. В 12-му році, здається, дискусія ця почалась на серйозному рівні, коли підтягнули різних лобістів, академіків і почали про це публікувати. Така широкі дебати про те, як далі американцям будувати свою зовнішньополітичну стратегію, чи продовжувати витрачати так само багато ресурсів на підтримку різних країн по всьому світу. І вона триває вже більше 10 років, ця дискусія, і умови для неї стають все більш складними для американців. Тобто позиції скептиків, ізоляціоністів чи неізоляціоністів, трампістів чи ще когось, вони посилюються. І це теж зрозуміло, оскільки світ не стає стабільнішим, не стає більш демократичним, не стає більш, ну так би мовити, таким, яким він був в 90-х роках. І навпаки, діють зворотні тенденції. Вони в природний спосіб породжують попит на автократів, сильну руку, націоналістів, різного роду ізоляціоністів, бо це ж теж прояв цього. Тому, мені здається, не зводиться все до трампістів. І я думаю, що незалежно від того, навіть якщо Байден залишиться в офісі, він не зможе ігнорувати цю частину запиту суспільства і проводити таку зовнішню політику, як проводив Білл Клінтон цього часу. Це просто неможливо буде. І нам краще виходити саме з цього. Окей, давай спробуємо спрогнозувати. От знову ж таки, уяви собі, значить, Ізраїль все-таки приймає рішення нанести удар по Ірану. Я вже не знаю, чому. Іран там не удар нанесе. Ну, от вирішує реально те, що ми називаємо удар по Ірану. Починається війна. Америка ж не буде стояти в осторонь, якщо реально почнеться війна. Ізраїль-Іранська війна. То так вони і нашої війни осторонь не стояли. Ну, ти розумієш. Ну, воювати вони, я не знаю, чи будуть вони воювати. Я думаю, що спочатку будуть намагатись домовлятися. І лише потім, якщо домовитись не вийде, бо вже можливо це буде ситуація, де вони будуть підключати до цих домовленостей Китай. І лише останнім аргументом може бути якась обмежена війна у вигляді якихось там ударів чи чогось подібного, яке все одно багато чого не змінить. Я не те, щоб мені подобалось дуже такого роду моделювання, бо я, наприклад, ну, не впевнений, що там почнеться якась серйозна війна на Близькому Сході. Але якщо вже фантазувати, то мені здається, що навіть коли війна буде стосуватись набагато більш важливіших для американців питань, ніж Україна, вони все одно будуть продовжувати діяти обережно, і в них не буде, вони не будуть кидати все, бо залишаються інші проблемні місця. І от мені це ще один з аргументів чи от риторичних прийомів, які у нас часто використовуються. Що типу того, що якщо американці нас не підтримують, дадуть нам програти, не дадуть нам достатньо грошей, зброї чи ще чогось, це підриває автоматично їхній авторитет, вплив, і всі інші розчаровуються в американському лідерстві, і їхні позиції слабшують, і все це руйнується. Можливо, так, але не обов'язково. Бо в ситуаціях, які виникають, типу в світі, типу такого, який він є сьогодні, держави-клієнти змагаються між собою за обмежені ресурси держави-патрона, якими є Сполучені Штати. І умовний Тайвань, спостерігаючи за тим, які рішення Сполучені Штати приймають що стосовно допомоги Ізраїлю чи Україні, не буде радіти тому, що Сполучені Штати всі свої ресурси відправлять на допомогу Києву, наприклад. А навпаки, вони можуть бути хотіти того, щоб американці не втягувалися надто сильно в цей конфлікт, щоб не залишались ресурси для підтримки самого Тайваню. Тобто тут немає якихось однозначних відповідей. І світ, як от ми намагаємося його зобразити таким чорно-білим, однозначним, таких радикальних рішень, і вимагаємо їх від наших партнерів. Але світ для цього дуже мало пристосований в такому
нинішньому вигляді. Добре, тоді давай перейдемо до позиції Китаю. Тому що, я ж кажу, кожної березня ми бачимо активізацію Китаю. Тут традиція така, що березня китайці активізуються по українському питанню. То рік тому пан Лі, привіт, Нацрада, але я уточнював, у нього прізвище читається саме Хе-У-Є. Не УЕЙ, вибачте, будь ласка. Я спеціально питав у китайських лінгвістів, тому не треба казати, що я матюкаюсь в ефірі. Це спецпредставник Китаю. Подобається вам це чи ні? Це його прізвище. Ну не буду називати, окей, а то потім скажу, що я матюкаюсь. Серйозно, були вже претензії, що ми матюкаємося в ефірі, коли правильно називаємо прізвище людини. А я що я можу зробити, якщо у нього таке прізвище дійсно? Ну, так от. Пан їздив і в Києві він приїжджав. І от ми бачимо дуже цікавий момент, що китайці. Ця людина приїхала великим колом країн. В Росії його зустріли винятково холодно. От згадай, коли людина, яка була послом КНР в Росії, зустрічав якийсь там третій радник четвертого там четвертого секретаря. При тому, що він Путіна особисто чудово знає. Ну ти ж розумієш. Скільки він? 12 років, здається, послом був КНР. Ну, камон, він всіх там прекрасно знає на пам'ять. Але далі ми бачимо заяву Сі Цзіньпіня, що він їде у Францію. Спілкуватися з Макроном. Після цього події починають дуже швидко розвиватися. Ми бачимо, що Лаврова, не знаю, чи ти погодишся, викликають в Китай, де він зараз і був. Де багато цікавих речей Ван І сказав, міністр закордонних справ Китаю. Тепер ми бачимо, що Шольц швиденько їде в Китай, що неудивительно. Ну і в травні Сі Цзіньпінь не просто їде в Європу, як і виявилось, він ще поїде потім, крім Франції, в Білград і, якщо мені пам'ять не зраджує, в Угорщину. А мало того, ще стало відомо, що 16-17 червня, опять на мій день народження, буде, не знаю, чи це подарунок, звісно, ну, такое, да. Мирна конференція в Швейцарії, в Люцерні, де вже нібито підтвердили свою участь Індія, і Бразилія, і Південна Африка, країни глобального півдня, ну, вроді і Китай навіть сказав, що буде. Я так розумію. Коротше, до чого я це все веду? Тобі не здається, що це є підготовка до певних угод, де Китай нарешті визнається, чого він хоче? І він буде, грубо кажучи, зараз він укатує Росію, а то потім він прийде в Європу, буде укатувати Захід, де скаже, друзі, плюс враховуючи, що американці все більше загрузаються в цих історіях, будуть зроблені певні пропозиції європейцям, щоб ті не качевряжились проти того, щоб Росія була присутня на цих мирних перемовинах. Ну і так далі. Чи це я знову намагаюся надто все спростити? Оці всі події. Може й ускладнити. Я не знаю, що тут спрощенням буде. І трактувати якось всю цю послідовність подій, вивести щось одну, якусь висновок цього зробити важко. Мені здається, що справа не в тому, що Китай активізується в якийсь конкретний момент. Справа в тому, що Китай спостерігає за цією війною і все більшою мірою адаптується до неї. От у 22-му році мені здавалося, що для Китаю більше проблем з цією війною пов'язано, ніж виграшів. А виграші в основному американці забирають, бо вони консолідують свій вплив, альянси там формують і так далі. Mm-hmm. А сьогодні, я думаю, ситуація змінилась. І Китай все більшою мірою більше важелі впливу набуває для цього конфлікту. Його вага стає все більш помітною. Зрештою, все більше держав починають відчувати чи прямо розуміти, що якесь щось типу останнього слова буде за Китаєм. В різних ситуаціях. Да. Я думаю, що позиція Китаю стає все більш вирішальною. Всі інші показали свої карти, ми бачимо, на що вони здатні і на що вони не здатні. А Китай чекає, і хоча очікування не завжди найкраща стратегія, але тут поки що вона себе, мені здається, виправдовує. Стратегічна мета Китаю в цій війні не дати їй завершитись так, щоб підірвало його інтереси. Зокрема, це означає не дати програти Росії. З цієї точки зору війна розвивається і триває приблизно так, як це відповідає інтересам Китаю. І справа тут не в емоціях, а теж дуже прагматичний підхід. Бо поразка Росії, Китай з багатьох причин не може дозволити Росії програти. Це не якраз історичні, емоційні там, з минулого зв'язки, це, мабуть, останнє місце займають. А міркування дуже прагматичні. Це стосується і боротьби за лідерство в глобальному світі, де Росія, можливо, єдина із чогось схожого на велику державу, яка може вважати виступати як союзником для Китаю. Це і відносини в трикутнику Китаю, Росія, Індія, і ситуація в Центральній Азії, і потреба китайців в величезних обсягах ресурсів, до них економіка така, і кількість населення така, і вони дуже вразливі через це до різних економічних криз.
І якщо подивитись на історію Китаю, на всі революції, зміни династії, вони були результатом різких стрибків в економіці. Які не врожай якийсь, чи голод, чи щось подібне, загострення економічних проблем. Понеслось, да. Пов'язки там якісь. Багато, дуже багато людей, які постійно підтримання життєздатності всього організму держави потребує величезної кількості природних ресурсів. А Росія в нинішньому стані, в нинішній умов, здатна це Китаю дати. Вона органічно доповнює можливості Китаю своєю ядерною зброєю, величезною територією і природними ресурсами. І оцей тандем, він корисний для стратегічних інтересів Китаю. Тому, я думаю, виходячи з цього, вони будуть продовжувати спілкуватися з всіма. Якщо традиційно Європа важливий ринок для Китаю, один з ключових економічних партнерів. Та ключовий. Відносини між ними, війна дещо погіршила. Але китайці ж дивляться на перспективу. Вони ідеї посередництва висувають, прекрасно розуміючи, що конфлікт, російсько-українська війна, не готовий до посередництва. Ніхто зараз не може стати ефективним посередником в конфлікті, бо сторони вважають, що воювати не те, що вигідніше, але правильніше. Тобто шанси на перемогу є, і треба продовжувати воювати. І, в принципі, це робить конфлікт недозрілим для посередництва. Китайці це розуміють, але вони тримають відкритими ці свої пропозиції посередництва для майбутнього, для того, щоб коли рано чи пізно все-таки про щось домовляться, в якийсь спосіб війна закінчиться, тоді настане період для того, щоб Китай більш активну роль грав. Так само і з європейцями, де ключові співрозмовники, Німеччина, Франція, китайці будуть намагатися з ними підтримувати важливі для себе зв'язки. Це в цілому вкладається в філософію чи ідеологію Китаю в міжнародній політиці, яка побудована на прагматичній, взаємовигідній співпраці і взаємному процвітанні, ну щось типу такого, де кожна країна для себе вирішує, яка в неї ідеологія, там незалежно від цих ідеологічних відмінностей, цінностей і так далі, спільний добробут – це основа міжнародної безпеки. Вони будуть це просувати, вони будуть реагувати, звичайно, на ідеї в Франції, чи які взагалі витикають в європейському середовищі зараз про відправку військ до України, можливо. Ну, Китай не може це залишити без реакції. Вони будуть продовжувати діалог з Росією, щоб позначити свою позицію, принаймні, з цього приводу. Вони будуть підтримувати, звичайно, діалог з Росією. Це просто робочі контакти в них, які нічого нового особливо там може і не виникати. В них насичений порядок денний, в них активна співпраця. Це ж не випадково, що спецпредставника зустрічають настільки низько. Це ж, ну, знаєш, от виглядає, коли люди приїжджають з певною пропозицією, їм кажуть «ні». Ті кажуть, ви так, друзі? Тоді, пожалуйста, сюди. Хто ти хочеш, щоб зустрічав спецпредставника? Ну, хоча б Лавров. Ну, чому? Ну, це ж там є формальності, є протокол. Статус спецпредставник, ну, це таке, Курт Волкер, пам'ятаєш, був спецпредставник. Ну, і він зустрічався там з прем'єрами, президентами, без питань. Це вибач, спецпредставник. З нашого. Китаю чи Америки. Ну, то захочеш зустрітися, то зустрінешся. Я думаю, що тут росіяни чудово розуміють, що місія спецпредставника китайського, яким би не було прізвище у нього, точніше, якби вона не вимовлялася українською мовою, він, це не на часі ця місія. Вона зараз ніяких результатів не принесе. А для чого Сі Цзіньпін їде особисто вперше за 4 роки у Францію? А чому не поїхати? Це дуже важливий напрям для... Ну, це ж не випадковість, друже. Ти хочеш сказати, що це просто випадковість, такий набір подій, який зараз відбувається? Що нічого не відбувається? Не відбувається певна воронка перемовин? Вона не те, що випадковість, але звести їх до якогось певного висновку, як сказати, що щось відбувається і готуються до червня місяця, щоб на твій день народження реалізуватися на швейцарській конференції з формули миру, я не можу. Я не бачу підстав до фундаментальних змін у війні. Завершити її не вийде через причини, про які вже сказав, хто б не пропонував посередницькі послуги. Заморозити її теж не вийде, чому? Бо воно поки що нікому не потрібно. Воно не потрібно росіянам, які готові воювати далі і сподіваються отримати більше. Воно не потрібно нам. Воно не факт, що потрібно Китаю. І я не впевнений, що воно потрібно Сполученим Штатам. А це основні. А чому це Китаю не потрібно американцям? Стейкхолдери в цій ситуації. Китайцям, а тобі не здається, що китайцям якраз дуже вигідно заморозити конфлікт? Чому? Тому що це залишає ідеальний варіант, коли все, що ти сказав про Росію, залишається. При цьому Росія залишається ізольована і прекрасно. Супер, залежить від умов, звичайно.
Але я не думаю, що заморозити конфлікт на умовах, які задовольнять Росію і знизять ймовірність до мінімуму наступної війни, вдасться. А якщо це так, то навіщо це потрібно Китаю? Це ще меншою мірою потрібно Заходу, бо заморожений конфлікт – це все те, що було між 14-22, тільки помножено на там 10, умовно кажучи. Те, що було між 14-22, була величезна проблема для Заходу. Прагматично, якщо абстрагуватися від всіх там емоцій до цього дотичних, то це така велика пазл, задачка, яку треба розв'язати. От є всередині Європи держава, в якої є відкритий територіальний конфлікт з Росією, яка є слабкою при цьому, і в неї немає союзників. Держава вразлива до можливого російського вторгнення чи російського тиску, вразлива до нього. От що з нею робити? Це проблема. От зробити одне, виллється в таку ціну. Зробити інше, от в таку. Залишити Україну поза НАТО, поза гарантії безпеки один сам на сам з Росією – це одна ціна. Тримати при цьому антиросійські санкції – це інша ціна, або не тримати – третя ціна. Взяти Україну в НАТО – четверта ціна. І як не поверни цей пазл, ціна залишається високою. А тепер все це саме, тільки вже в нових умовах, коли я не уявляю, на яких умовах може бути заморожений статус територій. Просто взяти і заморозити. Як це буде як виглядати? Шаріка би сказав, взяти і заморозить. Як це буде? Як буде виглядати? Ну, про членство НАТО в Україні, я сподіваюся, поступово стає зрозуміло всім, наскільки це фантастика. Да? Але ну, коли закінчиться війна, тільки але що це означає? Ще рік тому, були ентузіасти, які всерйоз говорили про те, що Вільнюсський саміт – це круто, ми там перемогли, стали за крок до членства до НАТО, всі формальності прибрали, і ми ось станемо членами. Як буде виглядати безпека України? Хто її буде гарантувати, хто за неї буде платити далі? В умовах замороженого конфлікту з Росією, який ми де-факто програємо. От хто буде платити за те, щоб ця війна не відновилась? Бо проблема сучасних конфліктів такого роду в тому, що вони... От саме вони заморожуються, тобто деескалація природня відбувається без якихось формальних документів, капітуляції чи чогось подібного, але потім постійно виникає ймовірність відновлення. І щоб не дати йому відновитися цьому конфлікту, за це треба платити. Хто буде платити і скільки буде платити, невідомо. І Україна залишається, знову, Захід буде перед дилемою, або залишити Україну без гарантій безпеки і тоді зробити неминучою наступну війну, і знову доведеться платити. Або дати Україні гарантії безпеки, наражаючи себе на ризик протистояння з Росією, якого теж ніхто не хоче, це непопулярно і складно, і невідомо теж, з чим все це закінчиться. Тобто так буде виглядати заморозка для Заходу, дилема такого роду. Навіщо їм це потрібно, коли, здається, прагматичніше, спокійніше, можливо, не знаю, як це сказати, але краще спостерігати за війною в такому форматі, коли здається, що швидких якихось змін немає, сторони можуть цілком воювати в такому ж режимі багато років, а там мало, чи ми не знаємо, що трапиться, Путін помре, режим зміниться, ще щось, ну, тобто можна просто чекати. Тобто ірано-іракська війна? Так, да, формат контрольований цілком. Якщо бачимо, що щось там відбувається, ну, можна там збільшити допомогу Україні, можна якісь там обговорити навіть якісь радикальні кроки, які будуть абсолютно... французькі війська в Одесі. Але в цілому, без таких різких рухів і якихось там несподіваних рішень, війна виглядає стабільно і контрольованою. Тобто іракська війна? Ну, так, да, типу того. Платить за неї Україна переважно, ризики на Україні. Росію це виснажує. Тобто, стримує більше. Потенціал Росії. Це ж ми просуваємо ідею про те, що Росія, перемагаючи нас, потім піде на Європу і шанси на це збільшаться. А європейці, я думаю, більшою мірою навпаки дивляться на цю ситуацію. Так, що чим довше Росія воює в Україні, правда, тим менше шансів на те, що вона буде здатна потім напасти на когось. Да. Тому я думаю, що коротше, заморозки не буде, ти вважаєш? Я думаю, що заморозки не буде, бо за заморозку теж треба буде заплатити. От намагались заплатити ж за неї в нормандському форматі на основі Мінських домовленостей з 14-22, але не змогли. Хоча заморозити ситуацію тоді було набагато простіше. Я не впевнений, що в цьому були зацікавлені всі однаково, але європейці точно хотіли тоді.
Але ну не змогли. Зараз ситуація інша. Я думаю, що зараз шансів на це ще менше. А чи є єдина позиція, ну, умовно, європейців, американців? Бо мені здається, що французи грають свою гру, британці. І мало того, ця остання візит Кемерона, який, як пише британська преса, був неуспішним. Пам'ятаєш те інтерв'ю, от Кемерон давав перед поїздкою, дуже, до речі, відверте інтерв'ю, де він прямо сказав: я хочу донести американцям, просто ми найближчий ваш союзник у світі. Найближчий, найбільший. І якщо зараз Америка демонструє навіть такому союзнику, що вона не готова виконати свої обов'язки, то потім, ну я не точно цитую, але суть така, що коли американцям буде потрібно, ми ж теж можемо забути про деякі речі. Я думаю, я такого давно не чув, чесно, щоб європейський політик таке казав. Ні, ти просто зрозумій, це ж не французькі оці заяви по принципу, а ми теж можемо. Це британець сказав. Причому британець, якого було вкрай хороші стосунки з американцями. Ну, згадай Кемерон. Мені здається, це дуже показово. Ну, змінюються часи, звичайно. Єдності, справжньої єдності давно вже не було. І оці нюанси різні в позиціях європейських країн між собою, порівнянні європейців з американцями, вони вже були. А зараз, як я ще раз звертаю увагу на те, що світ штовхає держави до більш егоїстичних, більш односторонніх дій. Так що Антанта? Можна тепер на Британію і Францію орієнтуватися, а не на американців? Чи що нам робити? Антанта? Ну, вони, ти ж бачиш, що це вони зробили, це ще показово відмітили 120-річчя підписання договору Антанта? Ну, я не думаю, знов, що це щось серйозне означає. І знов-таки повторюсь, що ані у Британії, ані у Франції не вистачить ресурсів для боротьби з хоча б для стримування Росії, не кажучи вже про стримування Росії, де є десь за спиною Китай, який не зацікавлений в її поразці. От подивись на динаміку витрат на озброєння за останні за роки війни. Ну, да. Якщо бюджет американців був в 2021 році 800 мільярдів чимось. А китайський був щось там 200 з чимось, хоча там різні методики підрахунків, це така доволі складна методична проблема. А російський був 60+, то сьогодні за паритетом купівельної спроможності 2 роки пройшло. Американців 900 став мільярдів щорічний бюджет. А у китайців, у росіян щось там 200 з чимось, якщо брати за не за номінальним, а за паритетом купівельної спроможності. А у китайців чи 400, чи 500. Тобто вони разом. Гегемонія США в світі останні 30 років найбільш яскравим проявом було саме витрати на оборону. Да, військові можливості. Вони були випереджали інші держави разом взяті держави першої десятки. Їхня частка в світових витратах доходила 40 і більше відсотків була. Ці от останні роки буквально кардинально все це змінюють. І тенденція і динаміка дуже не хороша для Сполучених Штатів. А на порівнянні з Сполученими Штатами і Франція, і Британія, їхній економічний потенціал оборонний – це ну, дуже мало. Тому, я думаю, Антанта нас не чекає. Антанта в цьому, в, на початку 1907 чи якийсь 1900 рік, це було, ну якщо Росію не рахувати, то це було об'єднання, ну якщо не найсильніших держав світу, то принаймні держав, двох держав з першої п'ятірки. Британія, Франція, там США, Німеччина, скоріше за все, там були, ну, між собою США були найсильнішими, Німеччина, Британія там за друге місце воювали. І Франція точно була в п'ятірці. А сьогодні це що? Сьогодні це... Це теж сімка великих країн. Ні. Це сімка великих країн тільки, якщо ті, які входять до групи семи. А якщо взяти за розміром економіки, тим більше за паритетом купівельної спроможності, то там ми я не впевнений, що Францію чи Британію, ну, можливо, в першій десятці побачимо. Франція точно в десятки є, Британія теж кинув кінці. Але це кінці. Часи змінились, часи за 100 років, і не на користь Заходу. Ну і що нам робити тоді, по-твоєму? В нас нема вибору. Кожного разу ми з тобою, у нас висновок стабільний. Нам залишається, ми простір альтернатив, який, можливо, колись був, він був різним в різні моменти. І я, до речі, планую зробити, ну, я там книжку пишу паралельно, і планую один з випусків десь на Ютубі щось зробити, аналізу того, як звужувався простір для нашої багатовекторності, яка, в принципі, називається стратегією хеджування, до якої можуть вдаватися слабкі країни у балансуючи відносинах з більш сильними. Колись він, цей простір був ширшим для нас, коли ми були сильнішими. В 90-х роках був максимально широким цей простір, тому що Росія була найслабшою відносно нас.
Потім ця ситуація суттєво змінилась. Наші золоті часи, наш період найбільшого, де частка українського ВВП в світовому була найвищою, це період президентства Ющенка. Да. А тепер в нас весь спектр вибору наших стратегій, він зник. Нам залишається лише одне, лише продовжувати воювати, сподіватися на якусь сприятливу для нас сукупність обставин, на везіння і все таке. Да? Ну, я паралелі не хочу тут проводити, але справді нам залишається багато в чому сподіватися на те, що... Де буде наша трапаха Шеміна, от чому питаєш? Да, скажи, що через море? Буде, доля буде до нас сприятлива. Да. Хоча так теж буває, бо трапляються і випадковості, і везіння в міжнародній політиці, я і чудеса. Він чудо цього Бранденбурзького дому, ага. Фрідріх II великий, який здавався все приречений, а тут бац, раптом помирає. Єлизавета II, і все змінюється. Не знаю. Перша. Ні, друга. Друга, так, сорі. В общем, прекрасно у нас конфліктик, звісно. Чим далі, тим більше, ти правий, що аналогії не працюють, але да. З одного боку, це все більше починає нагадувати Ірано-Іракську війну, а з іншого боку, ми в ролі Північного В'єтнаму. Єдине, що можемо протиставити, це незламність. Реальну незламність. Тобто, В'єтнам то виграв за рахунок, по великому рахунку, понятно, була допомога. Але за рахунок просто, взагалі не витрачати, не жаліти нічого, щоб не програти. От чи готова Україна на це піти? Це хороше питання. Дуже хороше питання. Задайте собі його і ви, шановні друзі. Для цього пан Микола Капітонников в ефір і приходить. Хтось вважає, щоб нагнати холода в труси, а я вважаю для того, щоб позадавати питання, які, до речі, дуже багато людей собі бояться задавати. І це дуже даремно, друзі, тому що адекватні відповіді можливі тільки тоді, коли ти даєш собі повну картину без стереотипів і хотєлок, і wishful thinking, так би мовити, замість реальності. Микола Капітонников, доцент кафедри міжнародних відносин Інституту міжнародних відносин Київського нашого національного університету імені Шевченка. Дякую дуже за розмову. Вам дякую, що дивилися, слухали. Побачимось, почуємося.